Цей фестиваль вже проводиться четвертий раз. Ми з самого початку тут на фестивалях. Саме найкраще в цьому фестивалі те, що вакуум між художником і покупцем або глядачем пропадає за счет того, що людина приходить сюди і бачить, як художник працює, бачить всю його кухню, бачить, з чого складається картина, тяжко або легко вона пишеться, і може побалакати прямо безпосередньо в момент праці. І для художника це теж є натхненням, коли він бачить, чого насправді прагне людина. Дуже приємно, як організатори продумали весь перебіг фестивалю. Тут є і денс-команди, багато вокальних концертів, дуже багато музики. Кольоровий фестиваль. Ми багато спілкуємося з різними художниками з різних стран. Ми дуже раді показувати своє мистецтво, а також дивитися, як художники пропонують свої роботи. Нам подобається у Туреччині, так як тепло, сонячно. Привітні люди. Ми погано розуміємо мову турецьку, але стараємося спілкуватися мімікою, жестами. В третій раз я беру участь у цьому фестивалі. На даному стенді мої останні роботи, які зробили, стиль експресіонізму.